А на Донбасі тривають обстріли із забороненою зброєю. Сьогодні ворог відкривав вогонь по наших позиціях 14 разів. Били, зокрема, із важких калібрів 120 та 82 міліметри. Не дотримуються режиму припинення вогню і в Золотому та Петрівському. Хоча тиша на цих напрямках – це головна передумова для запланованого розведення військ. Ситуацію вже прокоментував міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Наше рішення було про те, що розведення починається на сьомий день після того, як на конкретній цій ділянці зберігається мир і не відбувається обстрілів. Саме тому нам тепер треба чекати, поки відбудеться наступний період в 7 днів, який має довести, що сторони мають серйозні наміри і готові до подальших кроків, таким як буде розведення. Що стосується забезпечення безпеки, розведення передбачає відхід живої сили наших збройних сил, але фортифікаційні споруди залишаються. Якщо ми побачимо, що та сторона не виконує, більше того, не дай Бог, вона планує якісь агресивні дії, наші збройні сили займуть свої позиції.